Потепління та вітер призвели до руху криги у Азовському морі. Разом із приливом тонни льоду хлинули на берег Маріуполя. Намагаючись протидіяти стихії, влада стягнула до приморських селищ важку техніку. За допомогою екскаваторів комунальники та рятувальники намагаються стримати подальший наступ криги на береги. Проте поки що це їм мало вдається. Якщо буде усилення юго-восточного вітру і дальнейшее образование торосов, нагромождение льда, тогда проведется, будет проводиться отселение населения из опасной зоны. На данный момент такой необходимости нет. Грохот, конечно, стал грохот, как будто греметь все. Оно не то, что громкий, а такой тихий грохот. Но когда выскочила, посмотрела тут уже горы льда.